У Львові жінка отруїлася чадним газом. Її доставили до лікарні у стані середньої важкості. Зараз встановлюються усі обставини цієї події. Додамо, що від початку року у місті зафіксували майже 50 випадків отруєння чадним газом. Постраждало більше 120 людей, серед яких 32 дитини. Ще четверо осіб загинули. Головною причиною встановили недотримання правил безпеки у користуванні побутовими газовими приладами.